кинули гранату у вітрину. Сьогодні посеред ночі близько 2:45 невідомі кинули гранату у магазин «Мотолюкс», що неподалік ринку «Гід». Помітила служба охорони розбиту вітрину лише о 7 ранку. На місце події викликали піротехніків, правоохоронців та пожежників. За словами фахівців, зловмисники не до кінця витягли кільце, тому граната не розірвалась. До вибуху – міліметр. Кажуть, міліметр до взриву, тобто майже видірнуто кольцо. Слабий, мабуть, удар був, тому вітрина не до кінця розбилася. Кидали гранату в сторону, де стоїть найдорожча техніка, тобто мали на меті завдати найбільших збитків. Кажуть, що бойова граната F1 не спрацювала, повторюся, не вистачало 1 міліметра до взриву. Вивчають всі версії, вивчають відеозаписи. Маю надію, що знайдуть, хто то кинув. Правоохоронці вивчають обставини справи. Бойову гранату знешкодили. Що стало причиною, наразі вивчає слідство. Власник магазину зауважив, ворогів немає, тому йому ніхто не погрожував, тож і не розуміє, що стало причиною замаху на його майно. Тому ж, хто допоможе розкрити злочин, готовий заплатити 10 000 гривень. Про розслідування справи розкажемо у наступних випусках новин.